Вніч ми робили хліб для наших хлопців та на лікарні кіц, а вдень зранку ми робили випічку, щоб свіжий хліб був на прилавках нашого магазину. Таким був початок повномасштабного вторгнення для однієї з запорізьких крафтових пекарень, розповідає її власник Олег Огієнко. Каже, не припиняли свою роботу ні на день. Пекли майже по 50 буханок хліба цілодобово. Задля безпеки у пекарні зробили світломаскування. Хліб – продукт номер один, і він перший зник тобто з полиць, коли призупинилися велике виробництво в нашому місті. Ми давали хліб хлопцям на нуль. Ми передавали хліб до нашого ТІЦ. Вони нам допомагали сировиною, ми їм хліб. Наші покупці до нас приходили, приносили сировину, тому що вся логістична ланцюжка була порушена. Відкрив свій бізнес Олег Огієнко 8 років тому. Почав робити булочки для бургерів і хот-догів. Тепер має пекарню, де виготовляють понад 50 найменувань хліба. Хліб – це і любов на все життя, і це те, чому можна і навчатися все життя. Олег розповідає, з початком вторгнення працювати стало важче. Не тільки через обстріли, а й фінансову складову. Каже, покупців стало менше, а сировина здорожчала від 5 до 50%. Локальні виробники – те, що є предмет гордості – борошно, паперце борошно. Це наше борошно Вільнянського району. Було таке, що коли не було поставок, зв'язувалися з млином, їздили до них, вони нам відгружали. Також яйця наших виробників, майже, можна сказати, все. За словами Олега, ціни намагаються якнайдовше не піднімати. Мають і хліб, ціна на який не зросте до закінчення війни. Ось наш хліб переможний. Ця хлібина, цей від хлібу, не подорожчає ні на копійчину. І окрім того, що 10% з продажу саме цього хлібу ми акумулюємо і передаємо або хлопцям на нуль, або на волонтерські форми, які я знаю. Ми можемо триматися, ми можемо працювати і маю надію, що далі буде краще. Єлизавета Бездарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.